шановні сміляни, 26 квітня, 10 година ранку. Коротко доповідаємо про стан справ, оскільки повітряна тривога, ми також знаходимося в укритті, в підвальному приміщенні виконавчого комітету. Хотів би всіх зауважити, що під час повітряної тривоги не ігноруйте повітряну тривогу, перебувайте в укриттях, оскільки ми не знаємо, як поведе себе ворог і куди летять ракети. Тому ракетна загроза на сьогодні існує над всією Черкаською областю на даний момент. Тому, будь ласка, ховайтеся в укриття. В іншому, у нас все в місті працює без змін. Всі об'єкти критичної інфраструктури працюють, комунальні підприємства працюють, водопостачання, водовідведення, вивезення сміття. Опалювальний сезон, я вже наголошував, що ми закінчили і закінчуємо вже його в закладах медичних, зокрема в лікарні. Наводимо місячний благоустрій, у нас проходить в місті. Хочу нагадати, що ви можете скористатися безкоштовним вивезенням твердих побутових відходів і залишків рослинності на наше сміттєзвалище, на поліон твердих побутових відходів. На сьогодні там приймається безкоштовно від фізичних осіб, а також від фізичних осіб-підприємців, якщо це не грузова машина і сміття там не більше 3-5 кубів, безкоштовно приймається. Все в іншому, ми готуємося до поминальних днів. Сьогодні у нас на одному із складовищ з 4 уже сьогодні проходять поминальні дні. Інші поминальні дні будуть згідно графіку на тих кладовищах, де у нас на Гречківському, на Загреблянському, а також на Орлі буде згідно графіку. Сьогодні в Малій Яблунівці проходять поминальні дні. Комунальні підприємства працюють в задовільному стані. Приводимо місто до ладу, до порядку. Всі установи і заклади, це зокрема і медичні, і освітянські заклади, також проводять місячники благоустрою. Ми запланували на цьому тижні, приведемо наш центральний парк відпочинку. До порядку вивеземо сміття, хоча працювали там працівники. Сьогодні ми зранку відвідали парк культури відпочинку, працівники працювали, повирубали, повирізали поросль. Зараз ми займемось вивезенням цього сміття і влаштуємо парк до відкриття весняно-літнього сезону. В іншому, все проходить у нас без змін. Ми залишаємося в тилу, займаємося гуманітарною допомогою, наведенням порядку. Хотів би звернутися до чоловічого населення нашого міста за зверненням військкомату, нашого військового комісаріату, центру комплектування. Будь ласка, хто має можливість, хто має бажання вступити до Збройних сил України, прибудьте в наш військкомат на вулицю Кондратюка. Всі ви прекрасно знаєте, де він знаходиться. Пройдіть медкомісію і вступіть до лав Збройних сил України. На сьогоднішній день ми потребуємо, наша країна потребує, скажімо так, військових, скажімо так, добровольців, які хочуть вступити до лав Збройних сил України. Тому, будь ласка, не ігноруйте, прибудьте в військкомат. Вчора ми провели нараду з квартальними комітетами, з головами ОСББ. Вирішили, зараз тичкуємо списки, хто де проживає, кому вручені повістки, кому не вручені повістки. І військкомат буде ходити вручати повістки по квартирам, по будинкам, тому що зараз іде хвиля мобілізації, нам потрібно поповнювати лави Збройних сил України, оскільки ворог не спить, ворог щодня атакує, і наші Збройні сили щодня обороняються і захищають нашу рідну землю. Коротко про стан справ все. Якщо є запитання з приводу благоустрою, з приводу вивезення сміття, з приводу зовнішнього освітлення, наголошую, номер телефону 44493 управління житлово-комунального господарства. Будь ласка, звертайтеся. Сьогодні, крім того, в нас вшанювання День пам'яті Чорнобильської катастрофи. Хотів би подякувати всім ліквідаторам Чорнобильської АЕС за те, що свого часу підставили плече, за те, що свого часу допомогли нам. І сьогодні ми живемо в безпечній, мирній Україні, зокрема на Черкащині. Традиційно, слава Збройним силам України, все буде Україна і слава Україні!